ближче. Добре. Добрий день, колеги. Дуже мені приємно бути на цьому святі. Це, направду, свято, яке об'єднує дуже багато професій. Є в нас професії, які два рази в рік святкують, наприклад, енергетики, геологи. Але все одно це саме більше, саме величніше, саме очікуване свято. Хочу вам побажати безпечної праці, розвитку, збільшення виробництва, поставки нового обладнання, яке буде працювати, а ви будете хіба ходити там перевіряти. А воно собі буде працювати. Всього вам найкращого, добробуту вам і безпечних умов праці. Щоб ви завжди додому поверталися живі, здорові, веселі, усміхнені. І з великої зарплати. Всім дякую. Ну, шановні колеги, сусіди, ну, хочу додати, що багатий цей рік на ювілеї, але ми почали ювілеї справляти і відзначати ще з минулого року, тому що минулий рік мали 70 років початку промислового видобутку нафти на Долинщині. Цей прекрасний день, я також приєднуюсь до тих всіх привітань, до того всього, що було сказано. Хотів би вам, перш за все, колективу побажати, щоб у вас тільки більшало, а не меншало, і вашому підприємству, звичайно, процвітання, ну і тих по 60, ну ще би хоча б два рази, я думаю, як мінімум. Щасти вам, всього доброго. На жаль, Миколаївич трошки запізнюється, але може він пізніше прийде.